усім, я Софія Барцюць. Якщо ви бачите мене, це означає лише одне. В ефірі прогноз погоди на вівторок, 6 грудня. Розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати, на Вінниччині небо затягнеться хмарами. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону протягом усього дня очікується хмарна погода. Без опадів в день температура повітря сягатиме мінус 2 градуси, вночі близько мінус 5, без опадів. На півночі області сонце в цей день буде рідко з'являтися хмар. Температура повітря в день сягатиме мінус 3, уночі знизиться до мінус 6. Опадів синоптики не прогнозують. На сході протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус 3 в день та мінус 6 градусів вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерт «Поділля» 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерт здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерт «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерт «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України! На півдні, починаючи з ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Температура повітря в день сягатиме 3 градуси нижче нуля. Вночі – мінус 5. Опадів не передбачається. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря в день – мінус 3. Вночі позначка не опуститься нижче мінус 6 градусів. Без опадів. У Вінниці цього дня переважатиме хмарна погода, проте без опадів. Температура повітря в день – 4 градуси з позначкою мінус. Вночі градус знизиться до мінус 5. На цьому синоптичні новини завершуються. Бажаю вам спокійного дня та хорошого настрою. Бережіть себе і побачимось на телеканалі «Вінниччина».